Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день жестових мов. В Україні живе близько 40 тисяч людей з порушеннями слуху. Аби допомогти їм адаптуватись у суспільстві, Українське товариство глухих запустило цілодобовий сервіс відеозв'язку з перекладачами. Як живуть, спілкуються та шукають роботу нечуючі люди, дізнавалась Анна Мельниченко. Анатолій – успішний веб-дизайнер та альпініст, який підкорив Ельбрус. Він втратив слух у 4 роки, проте жестову мову бачив від народження, адже нею спілкується у родині. Взагалі я працюю сам на себе, я маю маленьку веб-студію, я сам директор цієї веб-студії. Зі мною працює одна людина нечуюча, програмістом. Поки що нічого важкого немає, ми спілкуємося з чуючими в месенджерах, в скайпі, в вайбері, в телеграмі. Саме Анатолій розробив дизайн застосунку для Українського товариства глухих, що допомагає людям з порушенням слуху будь-коли зателефонувати перекладачу жестової мови. Можливість відеозв'язку з перекладачами, які працюють цілодобово, без вихідних, це дуже чудова можливість людині, яка не чує, забезпечити свої права, мати можливість прийти в будь-яку установу і отримати відповідну послугу за допомогою перекладача жестовою мовою і бути більш самостійними в цьому житті. Представники товариства глухих вчать медиків та поліцейських базовим жестам своєї мови, але цього замало. Мені погано буде, до кого я можу звернутися, якщо я там себе починаю погано почувати, або, наприклад, я там можу чимось поперхнутися. І я не можу нікого попросити про допомогу. Має бути інформація, хоча б на рівні, щоб я могла показати, щоб мені, наприклад, могли викликати швидку допомогу. В Америці глухі люди водять фури та пілотують літаки, а жестову мову можна вивчати як факультативно у звичайних школах. Рита мріє, щоб українці з дитинства вчилися спілкуватися з глухими. Наприклад, в Європі і в США там інтегровані школи. Там є, наприклад, нечуюча дитина разом з перекладачем, і цікавий предмет, і є окремо предмет жестової мови. Хтось хоче – відвідує, хтось не хоче – не відвідує. І це дуже легко. Ще одна проблема – знайти роботу. Риті пощастило, в неї їх кілька. Окрім викладання жестової мови, вона працює в популярній мережі фастфуду. Зі спілкуванням проблем немає, менеджери навіть почали вигадувати для неї власні жести. На думку Тетяни Кривко, нечуючі можуть вільно обирати професію. Головне, щоб роботодавці не боялися спілкування з глухими людьми і зрозуміли, що жестова мова – це така сама мова, як з голосом ми спілкуємося, тільки з допомогою перекладача жестової мови. А загалом, якщо би цієї проблеми не було б, то на мою особисту думку, всі глухі можуть реалізувати себе у всіх суспільних сферах, навіть співати тільки жестовою мовою. В Україні професія перекладача жестової мови рідкісна. Наразі таких людей всього 300 на 40 тисяч осіб з порушенням слуху. У нас тільки курси є для перекладачів, і в основному це діти з сімей, в кого є хтось з родини нечуючі. Тому хотілося б більше спеціалістів. За словами Ірини Чепчиної, жестова мова має свою специфіку і правила. Тому її треба вивчати протягом 5 років, щоб вільно спілкуватися з глухими. Дуже би рада, що ООН підтримала мову глухих людей, бо це головна мова для нас. Через цю українську жестову мову ми отримуємо свої права на реалізацію різних своїх мрій, бажань. Щоб порозумітися за кордоном, глухі люди використовують міжнародні жести, адже кожна країна має свою жестову мову. В українській один жест може мати кілька значень, але імена жестовою мовою у кожного унікальні. Анна Мельниченко, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».